Кінець року – час підбиття підсумків. Наша країна продовжує збирати титули та нагороди. Цього разу видання «The Economist» визнало Україну країною року за героїзм народу і протистояння агресорові. У журналі написали, за нормальних часів складно визначити, яка з держав стане країною року. Але цьогоріч уперше, за 10 років, вибір очевидний. Це може бути лише Україна. Ну, ми з цим цілком згодні. Вітаємо всіх українців іще з однією перемогою на міжнародному інформаційному фронті. Головна наша перемога теж не за горами. Тримаємо стрій, друзі. Все буде Україна. Зокрема, і Крим. Герої наступного матеріалу саме з українського Криму. Троянди, хризантеми, орхідеї і навіть романтичні ромашки. Всі вони тішать око та гріють серце, особливо якщо зроблені власноруч. Кримчанка Гульзар Абдулкадирова виготовляє букети майже 5 років. Жінка намагається комбінувати різні квіти, тоді й сама композиція має неперевершений вигляд і вдовольнить найвибагливішого клієнта. Оскільки я любила різні види творчості, якоїсь миті захотілося спробувати зробити дерево зі штучних квітів. Чоловік мене підтримав, допоміг, придбав усю потрібну фурнітуру. Першим було квіткове дерево топіарій. Поступово моє захоплення змінювалося. Станом на зараз збираю композиції з мильних троянд. Усю цю красу Гульзар створює вдома. Вона мати 3 дітей, тож помічники завжди поряд. Чоловік флористки вже понад 3 роки за ґратами. Проти нього сфабрикували справу про тероризм. Апелюючи до цієї статті, окупаційна влада на півострові заарештовує незгодних активістів кримських татар. Він приходив до будинків, де відбувалися обшуки, відвідував судові засідання, максимально демонстрував свою підтримку і цим висловлював незгоду з усіма репресіями щодо нашого народу. Він завжди говорив про свою позицію, завжди виказував незгоду щодо звинувачень, які вішають на наш народ. Після арешту Гульзар змогла побачити чоловіка лише раз під час судового засідання. Наразі все на плечах жінки – і господарство, і виховання дітей. А букети, які вона створює, дають сили жити далі. До будь-якого кошика я закладаю основу, беру сизаль і додаю пінопласт, щоб його не було видно. Троянди попередньо нанизую на зубочистки. Це ніби стеблинка, на якій тримається трояндочка. Так жінка склеює кожну троянду, потім поміщає її до кошика. Квіти рівномірно розподіляє і так формує букет. Прикрашає все зеленню. Гульзар виготовляє композиції і вночі, коли вже вкладе дітей спати, а за улюбленою справою думає про чоловіка та щасливу об'єднану родину. За створенням чергової композиції думки бувають різні. Аж до того, чим я займатимусь завтра з дітьми. Одна з найприємніших думок у цьому процесі, коли згадую розмови дітей про те, як вони незабаром зустрічатимуть батька, коли він повернеться додому. Звісно, це мої фантазії, ніби він завтра постукає і буде вдома. Гульзар разом із дітьми вірить, що колись її мрії все ж таки стануть реальністю, а поки надихається красою квіткових композицій, які піднімають настрій і роблять її сірі будні яскравішими.